Уже в 9-те в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Традиційно цей день відзначають 20 лютого. Небесній сотні шани й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе. Україна – це країна сильних і незламних людей, країна вільних і хоробрих героїв. Героїв, що 9 років тому, під час Революції Гідності, ризикуючи життям, захистили європейське майбутнє України. Перш за все, вони будуть нагадувати нам про те, що ми можемо змінити хід історії цілої держави, як змінила її Революція Гідності. Свобода та гідність – наші фундаментальні цінності, які ми, українці, захищали, відстоювали і будемо захищати і відстоювати завжди, до остаточної перемоги над ворогом. Саме тоді, під час Майдану, подвиг Небесної Сотні допоміг та мобілізував українське суспільство на боротьбу, яка продовжується і досі. Жертовність, героїзм і патріотизм героїв Небесної Сотні додає нам наразі сил і впевненості в боротьбі з країною-агресоркою Росією. У Подільську у парку Слави біля пам'ятного знаку Небесній Сотні відбувся мітинг з нагоди вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні за участю керівництва громади та району, духовенства, військовослужбовців, трудових колективів та мешканців міста. Михайло Базилько, настоятель парафії Всіх Святих Землі Української, закликав усіх присутніх у спільній молитві згадати мужніх воїнів-захисників, хто віддав своє життя, захищаючи батьківщину, та тих, хто тримає зараз оборону. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих учасників Революції Гідності. Цього дня Подільський молодіжний центр долучився до всеукраїнської акції «Ангели пам'яті», розвішуючи на дереві ангелів. До цієї всеукраїнської акції наш молодіжний центр вирішив приєднатися до акції «Ангели пам'яті». І дуже символічно ці ангелочки вирішили витинати саме з білого паперу, тому що акція вважається екологічною. І, як говорила ініціаторка цієї акції, яку запровадили ще в 2014 році, хай буде дощ, хай буде сніг, хай будуть вітри – вони розвіють цих янголів, але в нашій пам'яті ці воїни залишаться, ми будемо їх завжди пам'ятати. Цьому році ми вже вдруге долучилися до акції. Сьогодні ми повісили 100 ангелів пам'яті, в пам'ять про наших захисників, про тих, хто загинули на Майдані, і тих, хто зараз захищають нашу рідну батьківщину. Наприкінці заходу до підніжжя пам'ятного знаку учасники мітингу у скорботі поклали квіти. Незламний український народ вистоїть і відстоїть демократичні цінності зараз. Вічна пам'ять Небесній Сотні, вічна пам'ять усім, хто віддав життя за вільну Україну. Пам'ятаємо, боремось та переможемо. Герої не вмирають. Світлана Луценко, Ілля Б'юль, телекомпанія КЕТ. Прилетять ангелами.